Друзі, якщо ви належите до тих скептиків, які постійно звикли скаржитися і казати, та в мене нічого не вийде, незважаючи на те, що у вас є величезна амбітна мрія, то наступний гість вам доведе протилежне, що насправді усе можливо, головне – величезне бажання. На скайп-зв'язку з нами Віктор Гунька, ми з ним говорили вже відносно недавно у студії «Файного ранку» про те, яким чином він хоче обміняти скріпку на лікарський кабінет. Цей челендж досі триває, і він набрав такого зіркового вже масштабу. Детальніше про це ми розпитаємо у нашого гостя. Доброго ранку, Вікторе. Доброго ранку. Привіт. Привіт. Чуєш нас добре, бачиш чую нас добре. Ми так. Бачу також. Тож не терпиться одразу дізнатися у тебе, як зараз, на якому етапі зараз твій челендж і що, чим нас цікавеньким потішиш останніх новин. З останніх новин це був, звісно, обмін з Дмитром Монатиком, який я дуже довго чекав, дуже сильно хотів зробити, і це надало нового подиху цьому проекту, тому що коли повірив Дмитро Монатик ще й оцей проект, то я зрозумів, що точно має вдатися, і треба докласти максимум зусиль для того, щоб зробити цей проект реальністю. І саме оцей неочікуваний крок, обмін саме з зіркою, воно забарвило таким новим емоційним забарвленням. Всі повірили. Всі, хто до цього був скептиком, казав, що це не має шанс на життя, сказали, ні, ми віримо тепер в цей проект. Насправді Дмитро Монатик – це та вже тепер зіркова людина, яка теж своїм прикладом доводить, що все можливо, тому що на початку його пісенної кар'єри йому трішечки не вдавалося себе реалізувати. Навіть на одному із пісенних конкурсів йому сказали, що ти чоловічку не будеш запалювати, він насправді запалює. Треба, так. Треба. І Європу, і Україну. Насправді, як ти вийшов на Дмитра, тому що це дійсно, це зірка, як довго тривали оці перемовини – І що твої, міняли? І твої, мене ще цікавить враження від зустрічі, тому що це, мабуть, було надзвичайно хвилююче. Насправді, розмови про те, хто буде зіркою, хто прийме участь, вони тривали в мене в голові приблизно до тижня часу. Я вагався між декількома зірками, але найбільш до душі мені припав саме Дмитро через його дійсно цей життєвий шлях, коли він долав ті всі труднощі і доказав всім, хто в нього не вірив, хто казав йому, ну, вас, можливо, вийде, але ну, ви не для шоу-бізнесу. Він доказав усім, що він це може зробити, і він став одним з найвисокооплачуванішою зіркою в Україні. Після того цей його, власне, життєвий шлях мене надихнув зробити обмін саме з ним, тому що моя історія схожа, ніхто не вірить, але зараз вже люди починають вірити в цей проект. Як це все тривало, я опублікував пост і попросив пересічних людей, підписників моїх в Інстаграмі, допомогти мені зробити так, щоб обмін з Дмитром став реальністю. І вони позначали Дмитра, і саме через те, що вони його багато разів позначали, Дмитро написав мені в коментарях, що мріяти не шкідливо, мріяти так важливо, і до зустрічі все вдасться. І до мене наступний день написав піар-менеджер, і ми з ним контактували протягом певного часу, узгоджували місце зустрічі, що саме буде на обмін, і всі умови. А власне зустріч сама прийшла з Дмитром, коли ми вже визводили, це було в п'ятницю, 28 лютого. Це було описати словами те, що я відчув, це навіть не знаю, чи це емоційно передати всім, це неможливо, просто це вражаюче. Коли ти стоїш за одним, скажімо так, в одній гримерці з людиною, яка є найвисокооплачуваніша в Україні, яка добилася успіху, це дуже круто. Ще мені була така можливість попасти на закулісся концерту, якраз там проходив концерт. І там я ще, окрім цього, побачив дуже багато зірок нашої естради української. Безпосередньо від самого спілкування з Монатиком, ну, зрозуміло, що тобі порівняти немає з чим. Наприклад, ти не знайомий з Монатиком часу 2012 року і тепер, але я думаю, мова про якусь зірковість чи щось якесь таке занадто пафосність чи хизування абсолютно не ведеться. Та відкрита, щира, доступна зірка. Та? Доступна зірка. От власне, коли я прийшов в гримерку, мені дуже багато людей попередньо казали, о, цікаво, як він буде з тобою спілкуватися, чи він буде себе поводити зверхньо, типу зірково, так що гаразд, я підпишу, все, до побачення, дякую за увагу. І от це мене найбільше здивувало, що він дуже гарно себе проявляв. Він був простий, спілкувався з ним виключно українською мовою, і він, як сказати,
зустрів мене тепло, настільки ніби я друг йому. Ми сміялися, жартували, прийшла його дружина, ми з нею познайомилися, спілкувалися. І це все було дуже хороша, тепла зустріч, я відчував себе ніби в колі друзів. Тобто не було ніякого такого бар'єру, що я там якийсь чи принижений, чи ще щось. Це було настільки класно і дуже тепло. Тому тільки позитивні враження. Чи спілкувався ти з ним про саму акцію? Чи знав він її до цього? І взагалі як відреагував на те, що ти звернувся до нього? Чи він взагалі не знав, що це таке? Ти йому ще доступно пояснив, яка мета твоя? І як він на це відреагував? Ну так, з більшості я спілкувався з піар-менеджером, тому він не до кінця розумів саму сутність проєкту. І коли я йому сказав, що він не просто віддає мені сертифікат, і це не все просто так, а ще отримує AirPods. Він був дуже здивований, одразу надягнув, каже, о, класно, пригодяться. Тому я йому розказав під час того, як він підписував футболку, там, де коли я у вас в студії був, про твій обмін наступний. Так. Коли він її підписував, то він сказав, я йому розказував деталі цього проєкту і розказав про те, що якщо все вдасться, я дійду до позначки приватний кабінет, то чи можна очікувати його і запрошувати? І він сказав, що гаразд, без проблем. Тому я надіюсь, що я дійду до цієї позначки, коли в приватний кабінет запрошу вже Дмитра і всіх тих, хто приймав участь в цих обмінах. Слухай, ми направду щиро віримо, що відкриття твого приватного кабінету 100% відбудеться, і це буде зіркове відкриття, так, тому що вже маєш зіркового своєрідного друга. Для тих, хто не вірить, можливо, думає, про що ж ми тут розказуємо? Заходьте на інстаграм-профіль Віктора, і там є невеличке відео, власне, про те, як відбувався обмін, і переконаєтеся у цьому самі. І ще, друже, розкажи, будь ласка, чи вже є визначені дати наступного обміну, і на що саме сертифікат? Наступний обмін, поки я, якщо чесно, відходив емоційно від того, що відбулося зі мною, і зараз аналізую про те, як далі відбуватися будуть обміни. Мені вже поступили дві пропозиції обміну. Одна з них – це на фотоапарат вартістю $500, але я не хочу суто матеріальне власне складової цього. Мені більше приносить задоволення от такі обміни, як з Дмитром Монатиком. Це було дуже круто, емоційно. Хоча багато людей сказало, що я от обміняв власне на AirPods, на сертифікат, який входить два квитки на будь-які концерти, які відбудуться літом. Там включені міста, такі як Київ, Харків і Одеса, якщо не помиляюсь. Плюс можливість зробити фото з Дмитром і поспілкуватися, познайомитися з ним. І це, на мою думку, набагато дорожче, набагато крутіше, ніж просто отримати щось матеріальне. Тому що дехто казав, що наші AirPods, вони там коштують там пару сотень доларів. Там. А що таке ніби зустріч з Дмитром? Я кажу, такі були теж скептики. Люди завжди, ті, хто хочуть похейтити, бути скептиком, вони завжди щось придумують. Але після того, як я закинув відео з Дмитром, всі, скажімо так, всі хейти зникли. У цьому ми з тобою погоджуємось на 100%, що іноді така зустріч може змінити життя. Тим не менше, я більш як переконаний, що на початку свого шляху, коли ти починав цей челендж, починав цю свою таку велику мрію, ти, мабуть, не розраховував, зрозуміло, що ти цілеспрямовано йшов до мети, до кабінету, але не знав, які по дорозі траплятимуться тобі люди. Чого очікуєш далі, твої сподівання і взагалі ще твої такі от практичні поради тим дійсно, хто ще вагається щось таке розпочати, якусь таку ініціативу з твого боку? Я надіюся, сподіваюся, що я останній ефір, який, останній не можна казати, але ефір обов'язково буде з вами, коли я вас запрошу до власного приватного кабінету, і ми розкажемо вже історію про те, як відбулося обмін з простої червоної скрипки на приватний кабінет. А всім, хто не вірить в себе, хто каже, що є якісь перешкоди, хто думає, що між тобою і зіркою великий там кілометрова різниця, це велика прірва, помилка. Так би мовити, там. Так, прірва. Наші, що це взагалі щось нереальне, це дуже велика помилка, і воно створює в нашій голові, скажімо так, межі. Я хочу своїм прикладом показати, що меж немає, і кожен з нас може добитися будь-якого успіху. Колись Дмитро так само, напевно, думав про зірок. Зараз він зірка і першої площини, скажімо так. Тому вірити, працювати, докладати зусиль, трішки в місцях нагліти і добиватися успіху.
Слухай, насправді щиро тобі дякуємо за таку мотиваційну історію. Сподіваюся, вона не одну людину надихне теж починати щось робити, вставати з диванів і не бути скептиком. І бажаємо тобі лише успіху і сподіваємося дійсно, що цей ефір, коли ти відкриєш свій кабінет, буде вже зовсім-зовсім скоро. Віктор Гунька, дякуємо за натхнення і вперед-вперед без зупинку до мрії. Дякую. Дякую вам за запрошення і всім гарного дня. Спасибі.